Його хотіли знищити. У 1970 році летів з Монреаля до Москви. Над океаном досвідчений пілот відчув, з літаком щось не гаразд. Повернулися. У складі пального знайшли небезпечні домішки. Атлантику лайнер, певно, не подолав би. Пізніше на одній з доріг Югославії в його автомобіль мало не врізалася вантажна машина. Водій ледве встиг ухилитись від зіткнення. Комусь явно не подобався задум академіка Віктора Глушкова. У науковій фантастиці є таке поняття – паралельна реальність. Тобто схожа на нашу, але трохи інша, з відмінним причинно-наслідковим рядом. Так от, наша реальність могла би бути паралельною, іншою, і навіть набагато кращою, якби здійснився один давній проект. Идея общей государственной системы родилась у нас в 1962 году и была реализована на уровне эскизного проекта к середине 1964 года. Однако реализация была очень сильно задержана, прежде всего благодаря оппозиции экономистов. То есть очень многие ученые, традиционно мыслящие, считали, что такая столь сложная система, она абсолютно не нужна, и что можно какими-то простыми средствами, введением, скажем, новых критериев материальной заинтересованности предприятий, в общем, чем-то гораздо более простым, чем предлагаемая наша система, решить злободневные вопросы совершенствования системы управления народным хозяйством. Коли Віктор Михайлович зрозумів, що над нашою країною, тобто тоді над Радянським Союзом, нависла суттєва загроза розпаду, прямо скажем, він висунув ідею ОГАЗ. От, і багато в чому в цьому плані йому вдалося зробити. Переконати цілий ряд керівників держави, що саме на основі комп'ютерних технологій можна багато чого вирішити і в області планування, і економіки, виробництва, і в області прогнозування. Перш за все, спробуємо пояснити, у чому була суть проєкту ОГАЗ, українською ЗДАС. Розшифровка цього скорочення така – загальнодержавна автоматизована система збирання та обробки інформації для обліку планування і управління народним господарством. Уявіть собі країну у вигляді єдиного організму. Якою повинна бути його нервова система? Віктор Михайлович упевнено сказав – сьогодні електронною. Її чутливі нитки мають доходити до кожної клітини. Відомості про стан справ будуть поступати з окремих робочих місць і цілих підприємств, з конструкторських бюро, залізниць, шахт, електростанцій, з ланів, садів та ферм. Спочатку ці дані оброблятимуть на місцевому рівні, в обчислювальних центрах, в автоматизованих системах управління. Потім інформація, вже узагальнена і оброблена, підніметься на наступний рівень – до обчислювальних центрів галузей та територій. Нарешті повна інформаційна картина складеться у найвищих урядових обчислювальних центрах. І картина ця стане змінюватись безперервно в реальному масштабі часу. На її основі прийматимуть оперативні рішення всі – від майстра цеху до міністра, від бригадира механізаторів до глави держави. За лічені хвилини потреби будуть узгоджені з можливостями, резерви з вимогами, зникнуть дефіцити і аврали. Пальне та енергія, сировина і готова продукція, виробники, постачальники, споживачі – все це вишикується у бездоганні ланцюги. Господарство країни працюватиме бадьоро, злагоджено, як і годиться здоровому організму з хорошими реакціями.
система ОГАЗ якраз і вона відноситься до таких унікальних здобутків Віктора Михайловича Глушкова, які на той час ця система, вона відповідала радянській плановій системі, чіткій вертикалі влади, плануванню. А газ возник не на пустом місці, як многие я в літературі пишуть, що от раз возник. Совсем не так. Ми йшли к газу от СУП Львов, это первая система была, так? Потом были інтегрированные системи, потом комплексні системи. Це було ще всередині 60-х років. За ініціативою Віктора Глушкова на Львівському заводі «Електрон» було впроваджено першу в Радянському Союзі комплексну автоматизовану систему управління виробництвом. Основа системи – вітчизняні цифрові обчислювальні машини. Наслідки – 1971 рік. У Львові починають випуск перших радянських кольорових телевізорів. Ще через два роки народжується первісток у сім'ї напівпровідникових телеприймачів – «Електрон-215». У 80-х кожен четвертий телевізор в СРСР мав походження зі Львова. «Електрони» стали єдиною маркою, яку охоче купували на Заході. Творчий імпульс був такий, що навіть при обвалі української промисловості львівський завод уцілів і досі випускає якісні телевізори. Я бы назвала одну из главных черт его характера – это внутренняя самодисциплина. Чтобы такую систему внедрить, это нужно очень много успеть. Вот это нужно не просто видеть, не просто понимать, но еще успеть как бы это сделать. А для того, чтобы успеть, вот это надо очень правильно распределять свои силы, время. Ни секунды времени у него не оставалось вот на что-то. То есть он, допустим, входил в лифт, он уже раздевался. Вот, то есть, чтобы не тратить даром время. Когда он сидел, кушал, он что-то читал обязательно. То есть он сидит, вот, кушает. Он даже не видел, что он кушает. Вот, ему было все равно, его можно было кормить одним и тем же. Вот. Но он просто сидел и читал там газеты или книги, или какие-то отчеты. Когда отец ездил в командировки, а ездил он практически каждую неделю, в Москву он каждую неделю ездил, вот, то когда он выходил из машины, машина подъезжала на перрон вокзала, то сцена была как сцена в кино. Вот, он открывает двери машины, из-за угла вылетает толпа человек 15-20. Вот. И кто-то подписывать бумаги, кто-то задавать вопросы. И вот когда он идет, проходит от машины до поезда, до вагона, вот он успевает подписать все бумаги и ответить на все вопросы. Син гірського інженера з міста Шахти Ростовської області. 4 років від народження він навчився читати. 13-річним школярем побудував телевізор, між іншим, у 1936 році. У 32 роки – доктор фізико-математичних наук. У 40 – дійсний член Союзної академії. Засновник радянської інформатики та індустрії інформаційних технологій. Математик світового рівня. Творець неймовірно сміливої гіпотези комп'ютерного безсмертя – перенесення людської свідомості до штучного мозку. Ініціатор створення та впровадження кращих на той час електронно-обчислювальних машин «Дніпро», «Промінь», серій «Мір», «ЄС». Колись і оцей хмарочос за моєю спиною і ціле містечко поруч з ним належали єдиному кібернетичному центру на чолі з академіком Віктором Михайловичем Глушковим. Кібернетичне містечко всесоюзного значення. До речі, і цілий житловий масив Теремки почав будуватися лише тому, що треба було розселити наукових співробітників центру. Першими про необхідність електронного керування економікою заговорили ще у 50-х роках такі видатні радянські учені, як Анатолій Кітов, Аксель Берг та Олексій Ляпунов.
Але справді цілісний і досконалий проект запропонував лише Віктор Глушко. Восени 1964 року уряд країни одержав від нього передескізну розробку, яка спочатку називалася «Єдина державна мережа обчислювальних центрів». На жаль, і ми пізніше зрозуміємо причини цього, ті, від кого залежала доля Радянського Союзу, віддали перевагу іншій пропозиції щодо того, як навести порядок у нашому великому домі. Почалася реформа, котрій потім привласнили ім'я прем'єра Олексія Косигіна, хоча її автором насправді був згодом високо оцінений на Заході економіст Овсій Ліберман. Проект електронного павутиння відправили на доробку. А зацікавилися ним знову, коли на кілька років пізніше схожу систему запропонували у своїй країні американські кібернетики. Схаменулися, Штати випереджають. Тоді, у 1969 році, і народилася назва ОГАЗ. До 1977 року проект вважався секретним. І це стає зрозумілим, якщо згадати, що серйозним прибічником сітьової комп'ютеризації став міністр оборони Дмитро Устинов. Первыми, конечно, в Советском Союзе девятка, девять министерств, это оборонная промышленность, которые работали в первую очередь на Бронко. Они были наиболее технологичны, и, собственно, на базе их разрабатывалась эта идеология АГАСа. А між тим, в іншій соціалістичній державі цілком виправдало себе мирне застосування машинної мережі. Глушкову вдалося запровадити її в Болгарії. Болгарський уряд виявився сміливішим, ніж наш. Причому втілили цей проект болгари у тій галузі, яка, можна сказати, їм особливо до душі. Тобто у вирощуванні та збиранні фруктів і городини. Електронно-обчислювальні машини, до речі, радянські, встановлені у кооперативах, постійно одержували поточні дані. Як іде вирощування плодів? Коли можна чекати їх достигання і в якій кількості? Чи впорається кооператив зі збиранням власними силами? Зібравши та обробивши ці відомості, машини передавали їх нагору, до окружних обчислювальних центрів. Звідти інформація, узагальнена по округах, поступала до столиці. А там уже комп'ютери визначали, який урожай зібрано в усій республіці. І допомагали посадовцям вирішити, яку частину слід продати на внутрішньому ринку, яку вивезти за кордон, коли і яким саме транспортом. Враховувалось усе, навіть темпи дозрівання фруктів та овочів на шляху. Ось чому із наших прилавків не зникали спілі, бездоганні болгарські плоди. Сьогодні все не так у Болгарії, але минулого не перекреслиш. Саме там було вперше втілене чудесне творіння Глушкова. К сожалению, мы не смогли его построить. Ну и эта идеология сейчас и актуальна в мире, потому что многие страны идут к этому. Рано или поздно у них будет создан АГАС. То чому ж все-таки добре випробувана в оборонних відомствах система не перейшла у нашій країні до мирних обов'язків? Зараз робота директора перетворилась у якусь, оце підписую, десь 300-400 підписів за день приходиться. Багато чого навіть не читають, це ж неможливо. Циркуляри такі скрізь поробили, що тільки директор, заступник є, його це стосується. Все, ні, значить, оце ж там якийсь чиновник сидить. Притом це мається на увазі не в академії, а вище.
І це каже директор Інституту кібернетики у 2013 році. А півстоліття тому наш герой так уявляв собі майбутнє. Бумажна стихія обладає такою способністю рождати справки ради справок. Просто. І от практика сьогоднішнього дня показує, що до 90% всієї інформації, яка в бумажних справках зберігається, ніким не використовується, ніким не читається. Поэтому будущее управління зв'язано з переходом на безбумажну інформатику. Правильна форма використання електронної вичислительної техніки зв'язана з принципіально другою технологією. Когда в момент своєго рождения інформація сразу же превращается в форму, которая доступна машине. Благодаря этому основные информационные потоки замыкаются в машинах и между машинами, а человек получает только тогда необходимую ему информацию в бумажной форме, когда ему это нужно. Розумієте, що це значило? Замах на святе. На право столоначальника видати чи не видати довідку. Залежно від свого настрою відповісти на вашу вимогу так або ні. На право секретарки покласти вашу заяву згори чи знизу. На все, що робить бюрократа грізним і завжди ситим. Недарма за достовірним повідомленням після смерті Глушкова з некролога у газеті «Правда» випав абзац, присвячений проекту «ОГАЗ». Але й замахом на всевладдя бюрократів не вичерпувалася глушковська загроза. Якщо в машину заложити правдиву інформацію о можливостях на кожному робочому місці, на кожному производственному участку, вот, то машина скомбінірує їх і отримає усилені можливості підприємства, отраслі, республіки, всієї країни в цілому. Основываясь на правдивой информации, можно получать действительно усиление человеческого интеллекта с помощью машины. То, чего без машины сделать было бы нельзя. Но если заложить в машину заведомую ложь, то она эту ложь усилит и выдаст такую же ложь, которая уже разобраться уже окончательно будет невозможно. Поэтому главное условие успеха автоматизации – это правдивость, честность исходной информации. Що ж це значить? Кінець припискам, приховуванням, цифрам, узятим зі стелі чи висмоктаним із пальця, і взагалі всякому фальшуванню. Під комп'ютерним оком не пустиш вироби або матеріали наліво, не сховаєш їх у підсобці, не зможеш ними гендлювати, а потім відписуватись брехливими довідками. Катастрофа для всіх, у кого зарплата йде лише на кишенькові витрати. Але на цьому не зупинявся автор кібернетичного кошмару для шахраїв. Ось що могло б також стати невід'ємною складовою ОГАЗ. Як бути з другої сфери, з сфери потреблення? Як зробити так, щоб рубль, зароблений чесно на производстві, значив більше, ніж 10 рублів, або 100 навіть рублів, зароблених путем різного роду махінацій, спекуляцій, там, скажімо, мошенничества в непроизводственной сфері, в сфері обслуживания і, значить, в сфері потребления. Якщо у кожного гражданина, работающего на предприятии или получающего пенсию, законные социалистические деньги, буде счет, на который переводятся эти деньги, то можно осуществить продажу дефицитных товаров по безналичному расчету. Тогда у различного рода спекулянтов, которые не получают деньги по перечислению от организации, получают их непосредственно у населения, отпадет возможность использовать эти деньги для накопления. Слово честі. Можна зрозуміти тих, хто був би тоді не проти навіть фізичної ліквідації академіка. Адже саме в ту пору наші підпільні мільйонери вже готувалися до стрибка нагору, на світло. А раптом черговий партійний з'їзд візьме та й благословить проєкт Глушкова. Це ж буде для тіньових магнатів як удар астероїда. Та й за кордоном оцінили можливі наслідки впровадження ОГАЗ. Не дай Боже, не тільки врятується Радянський Союз, але й стане міцнішим, нездоланним. І от з'явилися за бугром статейки про те, що кібернетичний цар Глушков
прагне замінити людей бездушними механізмами, що він бажає встановити контроль над думками і діями цілого народу. Віктор Михайлович ніколи не говорив про заміну машиною чи якимось комп'ютерним засобом, там, в тому числі самою сучасною технологією, людини. Людини в цьому плані і не ставилась проблема там замінити, а зробити допомогу цій людині в такому плані, щоб вона свої можливості могла простими координаторами. Это одна постановка вопроса о том, что, скажем, доступность информации для всех может быть опасна для властей придержащих. Но ведь на Виктора Михайловича ополчились еще и философы, которые говорили так: а вы хотите сделать, значит, скажем, кнопочное управление, а где же, скажем, идеология, где, значит, самые те руководители, которые формируют эту идеологию. Так получается так, что, значит, компьютер, значит, не исключает идеологическую сторону вопроса. Это тоже было каким-то торможением в его деятельности. Конечно, в те времена, когда Виктор Михайлович выдвигал эту идею, техника еще была далеко не такой фантастической, как бы хотелось. То есть, если бы тогда были такие возможности у выследной техники, как сейчас, мы бы тогда, наверное, АГАС сделали независимо, отходили бы это его друзья или не ходили, в кавычках. И, в принципе, эта идеология намного опередила идеологию интернета. Без АГАС, без мощной вычислительной базы, осуществляясь планирование огромным количеством, скажем, предприятий, заводов и так далее, значит, экономика захлебнется, она рухнет. И государство тоже может рухнуть. И это он доносил до высшего руководства. Но не было воспринято или не было возможности реализовать это дело. Но он предвидел, был провидец. Но, к сожалению, предупреждение не было воспринято. И маемо те, что маемо. Рыбалки, они абсолютно такой вели образ жизни. То есть они уезжали туда, где никого нету вообще. И сами ставили палатки, сами готовили кушать, сами ловили рыбу, все делали сами. Один раз даже была такая история, когда замдиректора Михалевич, впоследствии он стал директором, его послали в магазин, и там его приняли за бомжа или, в общем, чуть ли не за преступника. Там милиционер его останавливал, потому что вот они были в таком виде, вот, как, ну, как положено на рыбалке. Є порода людей, які постійно живуть у царстві власного духу, власної творчості. Стан тіла залежить у них від душевного стану. Не дай такій людині здійснити омріяне, заповітне. Звідки й візьмуться хвороби, передчасна старість? Нарешті запрацює програма самознищення. І не допоможуть тут ні лікарі, ні здоровий спосіб життя, ні, на жаль, найсильніша людська воля. І навіть коли він болів, вот, он тоже работал, и у него была самая легкая работа – это изучать иностранные языки. У него была такая коробочка, в ней были
карточки, на которых написаны были, с одной стороны, иностранные слова, а с другой стороны, их перевод. И вот когда у него была температура, там, 38-39, он, значит, занимался вот этим. Он изучал иностранные языки. Он очень плохо себя чувствовал. Ночами буквально... Нас поселили рядом, один балкон, чтобы я мог... Он буквально до крови растирал себе мозги. Такая у него боль. Так? А утром вставал и работал, выступал, делал доклады. Это была последняя в жизни командировка. Історичний парадокс. Небувала подія. Соціальна система не прийняла ідеї чоловіка, який не зруйнувати, а врятувати хотів цю систему. Що ж лишилося? Чи разом з радянською Атлантидою загинули всі паростки могутніх задумів нашого героя? Спадщина Великого вченого – це, перш за все, великі системні концептуальні пропозиції, які проходять через час. І більш того, передбачуючи, що світ буде змінюватись, багато того, що було запропоновано Віктором Михайловичем, сьогодні підтверджується так, начебто ми з ним говоримо саме зараз. І ми бачимо, що успіхи тих країн, які зараз вже вимірюються різними показниками, індикаторами, як рівень цифрової готовності країни, високий рівень там, де особисто президент, прем'єр-міністр, міністри самі проводять в життя принципи, як зараз вже ми говоримо, електронного урядування. Тобто те, що було започатковано Віктором Михайловичем Лужковим, це сьогодні ми називаємо електронним урядуванням, e-governance. Десь уже 31 рік, як Лужкова немає з нами, а його заповіти, його основні ідеї, які він сформулював, розвиваються. І ми їх не називаємо, що це ОГАЗ, бо на самім ділі це не ОГАЗ, а це конкретні елементи того ОГАЗу, який потрібно було робити десятки років тому назад. Наприклад, в області, скажімо, економіки вивчаються процеси економічного характеру, які відбуваються в усіх наших областях, великих таких центрах, як Донбас, Запоріжжя, Харків і так далі. І тут якраз і виникла проблема і потреба в тому, що треба будувати більш потужні комп'ютери. Для тих, хто певен, що у світі лишилися тільки маленькі настільні персональні комп'ютери, представляю. СКІД – суперкомп'ютер інформаційних технологій, найбільший у нашій країні. Гідний спадкоємець колишніх Дніпрів та променів. Справжній електронний мозок нового століття. Недавно про таке і мріяти не могли. 20 трильйонів, тобто тисяч мільярдів операцій за секунду. Мало не 200 обчислювальних ядер. Колосальна пам'ять. Одиниця, а за нею 14 нулів. Он скільки байт. От би такий суперкомп'ютер та до одного з центральних вузлів ОГАЗ. А ось інша структура, яку теж можна назвати спадщиною Глушкова. Колишній єдиний кіб-центр давно вже розколото на півдюжини далеко не процвітаючих інститутів. В одному з них, Інституті проблем математичних машин і систем, діє ситуаційний зал. Якщо дуже коротко, це технічна база для згаданого вище електронного уряду, тобто органу влади, який здійснює свої повноваження, постійно звертаючись по допомогу до комп'ютерної мережі. Ідеологія от таких от залів, так? Она сейчас принята во всем мире. А ее сформулировал еще тогда, уже много лет назад, Виктор Михайлович, как систему для подготовки и принятия решений на высшем уровне. Собственно, вот таким должен был быть зал кабинета министров, как вы сидите, вот таким должен быть зал ЦК тогда, или сейчас президента.
Тут є все для того, щоб збирати інформацію від будь-яких віддалених користувачів, миттєво спілкуватись з ними, спостерігати за безліччю об'єктів і швидко, обґрунтовано вирішувати. Ситуативні центри є у кожного президента, крім президента України. Вони є, хоч ідея родилася тут. Ну, у Путіна їх багато. Росія має зараз більше 100 ситуаційних центрів. Так? І зараз вони говорять, звісно, ситуаційні центри є у президента Сполучених Штатів Америки, прямо в Білому домі є президент. У Путіна прямо в Кремлі є ситуаційний центр. Зараз немає іншої технології управління, крім як це. І вона була геніально предсказана ще в рамках Агаса. Ну а все-таки, що ж далі? Чи є в державній політиці, бодай, натяки на створення програми побудови комп'ютерних мереж за планами Віктора Глушкова? Таких мереж, для яких нинішній інтернет може стати лише підсобним інструментом. На превеликий жаль, на сьогоднішній день у нас такої програми в державі немає. Це потрібні цільові гроші, які повинна Верховна Рада, наш Кабінет Міністрів виділити. Таке питання ми поставили. Обіцяють ось-ось. Ми живемо поки обіцянками. Рано чи пізно цей малюк-велетень, плід геніального розуму Віктора Глушкова, має народитись. Я свято в це вірю. Суспільство стане більш досконалим. І щоб розвантажити людей від рутинної праці, щоб гарантувати високий життєвий рівень, з'явиться вона – система кібернетичного планування та управління. Але це буде вже не наша, а інша, поки що тільки бажана реальність.